повідомляла, що вони вже першого вже 19 років, що по мірі вивчення пропозицій наших розпорядників бюджет буде уточнюватися до додатково виділених коштів. Це мене більше сума не змінює на сьогодні. Це півтора мільйона гривень грошей на харчування дітей в сусідній дошкільній в садочку. Це півтора. Потім, крім того, для освіти, для влаштування сонячних колекторів, для реконструкції гарячого водопостачання ми виділяємо через департамент житлово ще 450. 430 тисяч виділяємо через департамент житлово-комунального. Так само на реконструкцію вуличного освітлення з залученням енергії сонця. Це, що є таке нове, яке ми вважаємо, що це і виконання заходів по незбереженню. 604 тисячі гривень виділили з фонду охорони навколишнього середовища, де більше майже 400 тисяч на знесення аварійних дерев. Крім того, збільшуємо управління праці на 250 тисяч коштів на виділення матеріальної допомоги. Тому що ми знаємо, який ми стане стані наша країна, ну і наші мешканці, і наша країна. Тому ми вважаємо, це на видачу матеріальної допомоги, яка видається за рахунок військової субсидії управлінню праці. І субсидії фінансуються з державного бюджету. Для того, щоб довести до населення більше, як кажуть, більшу інформацію, виділяється в цьому ж рішенні майже 47 тисяч для газет, для випуску окремого випуску газети, щоб були більш детально надані інформації по порядку отриманих субсидій і так далі. Крім того, 400 тисяч виділено на капітальний ремонт Сибірського району житлового фонду, 162 на першу травму. Є ще отримано від Шевченківського району, буквально вчора. Там вони просять так само значну суму, але вона вже буде рахуватися на наступний рік. На рахунок чого?